Ніколи не відступав і завжди усміхався. Ми не здаємося і тримаємося. Ось у нас піратський прапор. Ось головний пірат. Ось так і діла у нас. У Дніпрі відкрили меморіальну дошку загиблому герою Євгену Жандарову. За українським захисником гірко плакало навіть небо. Воїн 25-ї повітряно-десантної бригади з позивним «Карл» на фронт Євген подався із перших днів війни добровольцем. У мене було одне питання до нього – на кого ти нас оставляєш? Він сказав, якщо я буду там, ви в Таремському будете спати спокійно. Яке пекло не доводилося проходити, Євген завжди давав звістку про себе, каже матір. Як зранку дзвонив, він все время спрашував, мама, ти не спиш? Я тебе не розбудив. Кажу, синок, я днем і ночі жду твого дзвонка, як ти мене можеш розбудити? 7-го він мені вечором не перезвонив. 8 травня це був День матері. І я з утра почала переживати, думаю, що ж ти так не дзвониш довго. І ввечері я зайшла в телеграм-канал і побачила, що загинув Максим Семенов, президент Асоціації міста Дніпра. І потім подзвонила старшині, він сказав, на жаль, ваш Женя з ним також загинув. Того страшного дня Євген із побратимами потрапили під мінометний обстріл на Донеччині. Він загинув від ворожого снаряду. Він багато чого міг би зробити. Перспективний був би воїн і перспективний командир був би. Це однозначно. Я, як його побратим, мені просто приємно, що мені в житті довелося разом з ним служити. Дуже образливо, що від такої наволочі гинуть наш світ, потенціал наш. У героя залишився молодший брат. Одіваю його футболки, ті, що він ходив, мені передали. Кепку ходить, автомат купили йому, автомат попросив, ремінь, цей, що автомат Женя носив, він одіває ремінь, прицел і так. Та шестирічна донечка, яка про гибель свого батька, ще не знає. Завжди всім допомагав, спішив на поміч, а за донечкою він взагалі, він так її любив дуже сильно. І таке трапилося горе перед день народженням донечки. Ми їй ще до кінця не говорили, говоримо, що папа в неї військовий, захищає нашу країну. Пам'ять про захисника України навіки закарбована в рідних стінах його школи. Щоб наші вчителі, наші учні школи пам'ятали про тих наших випускників, які загинули за нашу батьківщину. Героя Євгена Жандарова посмертно нагороджено орденом за мужність 3-го ступеня. Ольга Вичко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».